Добрий день, мої любі, мої хороші. Я це йду прогулююсь парком. Це на роботу. Вийшла трошки раніше. Ну і думаю, покажу, яка в нас, який у нас гарний парк. Бачите, це зона відпочинку. Зараз 22 серпня. На вулиці жаріще. Дивіться, як листя, бачите, осипалось і пожовкло. Ну, дуже жарко. Таке чувство, що вже осінь. Бачите? Все сохне. Вон, магазин риба. Це я йду тут по тіньочку. Ну, я кепочку з собою взяла, щоб голову не напекло. У нас тут так гарно. Це со временем убирається. Це зона відпочинку. Красота. Ще зелене листя, з другої сторони вже осипалось. Бачите, тут уже осипалось. Так що, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Яке в нас гарне місто. Хто з Полтави, то знає цей район. Вон стоять свідтелі Єгови. Квасом торгують. Ну, да, там бочки, наверное, спеціальні. Холодний квас.